Бахмутський напрямок залишається найбільш кривавим, жорстоким і важким. Інтенсивні бої поблизу міста тривають від червня. Окупанти намагаються штурмувати по кілька разів на добу з різних напрямків довкола Бахмуту. Східні, південні підступи до міста гремлять без упину. У селищі на південь від Бахмуту побувала наша Євгенія Китаєва. Це був її нічний візит до військових, які тримають цю ділянку фронту, адже вдень потрапити туди неможливо через вал ворожого вогню. Її репортаж далі. Сотні важких ворожих снарядів, десятки спроб атаки штурмів. Це все українські військові витримують лише за одну добу на південних підступах до Бахмуту. Заїхати до піхотинців можемо хіба вночі. Вдень інтенсивність обстрілів надто велика. Обстріли селища не припиняються і вночі. Повітря розрізає пронизливий свист ворожих снарядів. Інтенсивність обстрілу зростає. У повній темряві у зруйнованому селищі намагаємося знайти бодай якесь укриття. Що, чекаємо поки що, чи йдемо далі? Тут є підвал. Давайте почекаємо. Міномет. Це міномет? Так. Турбуючий вогонь. Найбільш такі вони активні дії відбуваються світу пару доби. Вночі це так, вони турбують, аби особовий склад не відпочивав. За кілька хвилин бійці дають команду рухатися уперед. Міни 120-го калібру розриваються вже трохи далі. Вже не один місяць росіяни намагаються обійти Бахмут, активно штурмуючи селище на півдні та сході міста. Ворог використовує величезні ресурси живої сили і техніки. Тиші на позиціях бійців не буває. Якщо враховувати їхні втрати, то в них втрати колосальні. І навіть тут поблизу поле бою, спостерігаючи безпілотники, ми бачимо на один такий квадратний кілометр десь тіл 20, просто валяються, так і назвемо це, валяються. Незважаючи на свої втрати, окупанти не припиняють атак. Щодня українські воїни вступають у контактний бій із ворогом. Часто росіяни не забирають тіл своїх солдатів. Тут бої відбуваються там 10 метрів, там 50 метрів може бути. Що сидячи в себе на позиції, можна чути їхні голоси. Вони намагаються зблизитися, використати ручні гранати і вірватися в наші окопи і закріпитися в них. Кілька хвилин перерви і знову поновлюються ворожі удари по селищу. Запитую у хлопців, як далеко від нас розірвалася міна. Жартують. Кажуть, аби дійти до місця удару, можна заспівати 2 пісні. Мені кажеться, це вже одна пісня. За останніх пару днів ми спостерігаємо, що ворог почав більш активні наступальні дії. Особливо сьогодні збільшилась інтенсивність артилерійських обстрілів. Окрім вогневого валу, збільшилася і кількість атак живим ресурсом. Декілька разів були стички, де або це дуже крутий Вагнер, або це, не знаю, спецназа Вагнера і так далі. Тобто вони просуваються малими групами, чим поближче до наших позицій. І чекають, коли ззаді підійде їхня піхота. Немає такого, щоб вони відступали назад. Маленькі групи, бачив, що відступали. Великі, якщо більше там лізуть, то вони не відступають, як ніби реально в них ці є заградотряди, що стріляють. Вони як будто бояться або під чимось лізуть. Хоч тримати оборону під такий масив штурмів надзвичайно складно, все ж піхотинці не дають росіянам жодного шансу просунутися уперед. Коли їхня піхота підходила на короткий ривок, ми їх розбивали, там сіялась паніка, вони відступали, під час відступу їх добивали. За такої інтенсивності боїв відповідальність командира підрозділу величезна, бо своїм рішенням він має не лише відбити і знищити ворога, а й зберегти життя піхотинців. Це відповідальність в будь-якому випадку. Ми ж не можемо там, наприклад, сохранитися як в ігрі там, чи вернути час назад.
теж. Ну, не так легко вибирати якусь, давати команду чи десь там розставляти людей, коли ти знаєш, що в більшості можуть бути втрати. Однак безстрашність і впертість українських військових полегшують роботу командиру і руйнують усі плани росіян. Незламною мужністю та сміливістю тут наділені усі – від стрільців і водіїв до командирів. Сьогодні вивозили поранених, ось бика підвозили. Постійна робота, трохи важко, недосип постійний. Нічний час трохи більш важче, тому що зараз місяць є трошки видно. Часом місяця немає, темно. Ну, дуже важко їздити, поминати весь час вибухи, нові ямки на дорогах, вже до того не пристосуватися. Тут не святкують новорічних і різдвяних свят. Тут цілодобово б'ються за українську перемогу. Немає свят, немає днів. Ти просто йдеш день. Немає днів неділі, скажімо так, немає місяців. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, 5 канал.